Вітаю вас, друзі. Учора підбуханий Владимир Путін видав чергову дичину. Він розповідав про те, що начебто Україна сама обстрілює свої ж цивільні об'єкти. Прямо скажемо, противник б'є по жилим кварталам. Ну-ка, ніяк не ну, ради чого? Зачем? В чому смисл? І вже сьогодні так звана Росія завдала нових ударів по цивільних об'єктах на території України, про що із радістю рапортували російські пропагандисти. Нові серії взривів на Україні цієї ночі і утром гриміло в Київській, Кіровоградській, Тернопільській областях. Внаслідок цієї атаки руйнувань зазнав житловий будинок у Кривому Розі. І на момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше 6 загиблих цивільних. Але росіяни, як завжди, будуть розповідати, що вони знищили чергову базу НАТО. Напомню, удари по воєнним об'єктам України і інфраструктурі напряму зв'язані з ВСУ наносяться з октября прошлого року. Нагадаю, якщо ви хочете помститися, то найкращий спосіб – це підтримувати українську армію. Але російські пропагандисти не дуже довго раділи ударам по території України, тому що невідомі добрі безпілотники скинули боєприпас на їхній нафтопереробний завод у Краснодарському краю. Причиною ЧП став зброс на одну из систем завода и произошло возгорание колонны для переработки дизельного топлива. Не дуже хороші новини для росіян є також і від Міністерства оборони України, тому що протягом останніх днів внаслідок наступальної операції було звільнено щонайменше 7 населених пунктів та 90 квадратних кілометрів територій України. І росіяни поступово від стадії заперечення переходять до стадії прийняття. Да, появляються відео, що над якимись розбитими селами піднімаються українські флаги, но це все таке. Ну і звісно, росіяни одразу ж почали розповідати, що те, що їх вибили із українських сіл, це насправді їм так і треба було, і це вигідно. От ці от населені пункти ми потеряли. Почему это сейчас все-таки я бы записал в наш актив? Нехай вони якомога швидше усвідомлюють, що їм усім подохнути на території України – це дуже вигідно, а іще вигідніше – забратися із нашої землі. І саме так рано чи пізно і станеться. Будемо говорити із вами про останні актуальні події, але для початку, друзі, перевірте, чи ви підписані на мій канал і підпишіться, якщо досі цього не зробили. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Почнемо із дуже хорошої новини. Давайте о хорошому поговоримо. Російські окупанти повідомили, що було ліквідовано внаслідок ракетного удару Сергія Горячова, російського генерала і начальника штабу 35-ї армії Збройних сил так званої Росії. Ось він, до речі. Равнення направо! Шагом! Окупанти кажуть, що його було ліквідовано десь на півдні. І тут тільки можна припустити, що ж із ним сталося. Можливо, це був акулій ексцес. Олексій, як об'яснити оці акулії ексцеси? А можливо, це тільки моє припущення. Цей генерал, разом, до речі, з іншими офіцерами, міг подохнути під час нещодавнього удару по російському штабу якраз на півдні. У будь-якому разі ми із вами, друзі, дуже задоволені його розчеловечуванням. У нас опасність перша. Розчеловечування в глазах західних партнерів і спонсорів міжнародних. Поговоримо іще про ситуацію на фронті із того обсягу, про який можна публічно говорити. Воїни 35-ї бригади 137-го батальйону показали відео зі звільненої Макарівки. Представники 137-го батальйону морської піхоти, 35-ї бригади морської піхоти звільнили село Макарівка Донецької області. Що стосується звільненої Макарівки на Донеччині, то от у цьому випадку росіяни усе ще перебувають на стадії заперечення. Нам звісно за те, що наші війська закріпились все-таки в Макарівці. Вони відразу почали відступати, відразу по правому краю села почали просто відступати через поле. Наші воїни продовжують наступальні операції на кількох напрямках. Є позитивні новини із Бахмутського напрямку. Ну а про південь ви знаєте. Там є звільнені населені пункти, знищені окупанти, захоплені у полон і трофейна техніка, якось оцей танк Т-80. Целенький. Целенький танк.
2 доби російські пропагандисти розповідали, що насправді усе не так, що ситуація повністю під контролем армії так званої Росії, але почали нарешті визнавати, що вони були вибиті із українських населених пунктів. Да, удалось немножко углубитися в нашу оборону на Врем'янському виступі. Таке буває, да. У той самий час російські пропагандисти намагаються росіян заспокоїти, що насправді ситуація більш ніж контрольована, хоча і визнають успіхи Збройних сил України. Удалось їм где-то на каких-то участках даже висоти взяти, коли вони пішли по низинам, да? Пусть там даже на 5 кілометрів вони пройшли. Але треба віддати їм належне, ворог адаптується, ворог змінюється, і ворог коригує також і свою інформаційну політику, і вже заяви про те, що вони 100% усюди побіждають, перестають лунати. Є определені успіхи української сторони. Тобто вони відбили кілька сіл. І я маю таке перечуття, що ось подібні фрази росіяни скоро будуть повторювати частіше і частіше. Ми вимушені були відступити. Видавило наші підрозділення із нескольких сіл. А потім, коли кількість проблем у росіян почне дуже стрімко зростати, вони почнуть шукати винних всередині самої так званої Росії, хоча давно відомо, що у всьому винні англосакси, які хочуть встановити контроль над усім світом. Це все робота англосаксонської управлінчої структури, яка стремиться воссоздати колоніальне господство. Тим не менш, хоча росіяни і визнають публічно, що українська армія має успіхи на півдні Донецької області, усе одно вони продовжують розповідати, що усе добре, усе так і має бути, за планом. Поки що все йде іменно так, от як нам хотілося б. По плану. І навіть більше, коли росіян вибивають із українських населених пунктів, то це насправді отаким чином росіяни наступають. Просто ми не розуміємо. Робота вже йде, вже належується потихоньку, і ми починаємо тиснити противника потихоньку. Запам'ятайте, вороги – наш тактичний прийом. Коли ми відступаємо, це значить, ми вперед йдемо. Але вони усвідомлюють, що основні сили ще не вступили у бій. Вони усвідомлюють, що вони ще не знають, де буде основний удар або декілька ударів, і найгірше у росіян попереду. Все саме страшне, що вперед, основні сили противник в бою ще не вводив. І ще декілька слів про ситуацію на півдні, де тривають важкі криваві бої, але наші воїни усе одно продовжують тиснути на ворога та рухатись уперед. Тут будь-які мої коментарі будуть просто зайвими. Послухайте відеозвернення Валерія Маркуса із 47-ї бригади. Так от, яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас 350 загиблих, все, бригади немає, у нас було 5 загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, немає нічого спільного з реальністю. Яскравий приклад російської дезінформації – це ось оця публікація, яку ви зараз можете бачити на екрані. Росіяни написали про те, що начебто це знищена українська техніка, але насправді це були знищені російські окупанти. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі. Не тащіть це в українське інформаційне середовище. Не треба. По втратам їхнім тільки за вчорашній день Токмак, вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили 150 їх танків, 2 Сумсипьока. Скільки ми знищили їх БМП, чесно, я навіть не рахував. Не забувайте, що війна триває. Вона триває також у інформаційному просторі, і ворог намагається вкидами, фейками, змішаними із правдою деморалізувати українське військо та українське суспільство. Ми з вами маємо далі своє робити, допомагаючи українській армії. І там часто враг використовує FPV-дрони проти нас. Ваш внесок у знищення російських окупантів на нашій землі також є. Це безпілотники, які допомагають виявляти росіян та потім їх знищувати. Це транспорт, прилади нічного бачення, тепловізори
і, звісно ж, згадані FPV-дрони. Хочу із вами поділитися дуже хорошими новинами. Спецпідрозділ Омега Захід знищив Т-80 за допомогою FPV-дрона, на який видавали кошти. І це третій знищений танк росіян протягом тільки однієї доби. Ось що від нього потім залишилося, і це той самий південний напрям. Як завжди, у мене у телеграм-каналі ви можете подивитися повне відео знищення цього Т-80, ще одного Т-80 і ще Т-72 окупантів. Посилання в описі. Тому що би там ворог не казав, якби він не намагався деморалізувати українців, ситуація зовсім не така, як хотілося б росіянам, і буде для них вона тільки погіршуватись, але... Попереду іще багато роботи, попереду іще важка кривава боротьба, і кожен із нас сьогодні мусить, зобов'язаний допомагати Збройним силам України.